Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Останні дзвоники у школах Дніпропетровщини. Коли і в якому форматі вони будуть проходити, сьогодні розкаже нам наша гостя. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступниця начальника управління Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Людмила Телегіна. Пані Людмила, рада вас вітати в нашому прес-центрі. Передаю вам слово. Закінчується скоро вже навчальний рік для учнів Дніпропетровщини. Що на них чекає? Що будуть урочисті лінійки у цьому році. Вітаю всіх і хочу привернути увагу до деяких питань закінчення навчального року. Зразу хочу наголосити, що відповідно до Закону України про освіту, закладам освіти гарантується академічна, організаційна, кадрова та фінансова автономія. А органи місцевого самоврядування, які є засновниками закладів освіти, вирішують їх питання їх діяльності на відповідній території. Також відповідно до статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, навчальний рік розпочинається 1 вересня, закінчується не пізніше 1 липня і повинен тривати не менше 175 навчальних днів. При цьому канікули продовжуються не менше, ніж 30 календарних днів. Структуру, тривалість навчального року, форми організації освітнього процесу визначаються педагогічною радою закладу освіти. Спираючись на вище зазначену законодавчу базу, кожен заклад освіти приймав самостійне рішення за погодженням з органами місцевого самоврядування щодо умов роботи під час карантинних обмежень оранжевої зони, введення або продовження додаткових канікул, запровадження дистанційного навчання, порядку та умов завершення навчального року. Також керівниками закладів освіти враховано, що 28 травня відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з математики, яке здає велика кількість випускників. А деякі заклади є пунктами проведення зовнішнього незалежного оцінювання. МОН, зокрема, наголосила, що робота освітніх закладів триває в умовах карантинних обмежень, тому на широкий загал ніяких святкових заходів та випускних вечорів цього року не буде. Дати і формат проведення свята останнього дзвоника в закладах освіти області різні. Як правило, це не будуть лінійки на вишкільний загал. Педагогічні колективи підходять до проведення цього свята дуже креативно. Дати теж різняться між собою. Більшість закладів проводить свято останнього дзвоника 27, 28 або 31 травня. Але є території, які визначили дату проведення останнього дзвоника 4 червня, а деякі навіть 11 червня для того, щоб витримати всі норми законодавства. Пандемія вже другий рік змінює плани випускників на святкування традиційних випускних вечорів. Цього року вечори в школах не заборонені, але вони потрапляють також під обмеження жовтої карантинної зони. Адже наразі вона у нас є в області і ці обмеження прийдеться дотримуватись. Але все ж таки заклади освіти більш відповідають за урочисте вручення документів про освіту. І відповідно це свято буде відбуватися у школах. Але тут знов-таки вони будуть проводити з урахуванням епідеміологічної ситуації в регіоні і обмежень, які накладає комісія СТЕП та НС. А уже проведення випускних вечорів – це буде на розсуд батьківської громадськості. Свідоцтво про базову загальну середню освіту планується вручати 15 червня, 30 червня – свідоцтво про повну загальну середню освіту. Наголошую на тому, що ці документи не можуть бути видані раніше зазначених дат, які вже проставлені на пластикових картках свідоцтв. Крім того, мабуть, треба наголосити на тому, що додаток до свідоцтва може бути виписан іншою датою, але не раніше, ніж зазначені вже мною дати, це 15 та 30 червня. Що стосується обмежень, які будуть у нас у жовтій зоні при проведенні урочистості, вручення документів про освіту та випускних вечорів. Тут треба пам'ятати, що школа може проводити святкові заходи, коли на кожну людину в залі буде не менше 4 квадратних метрів площі, наповнювання залів буде не більше 50%, в приміщеннях всі повинні бути в масці. Святкування має проводитись лише в межах одного класу і без глядачів. Стороннім особам вхід до закладів освіти взагалі заборонено. Стосовно проходження державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання у цьому році.
Пам'ятаємо, що випускників 11 класів законом звільнено від обов'язкового проходження державної підсумкової атестації. Даний закон 26 квітня 2021 року підписав президент України. Закон не звільняє від проходження ЗНО осіб, які планують вступати до закладів вищої освіти. Але здобувачі повної загальної середньої освіти за власним бажанням мають право пройти державну підсумкову атестацію, у тому числі і в формі ЗНО, або скласти державну підсумкову атестацію на базі закладу освіти. Не можна вибрати звільнитися від одного предмету, якщо звільняються від державної підсумкової атестації, то відповідно зразу з усіх предметів. Особам, які у 2021 році завершують здобуття повної загальної середньої освіти, потрібно буде складати ДПА у формі ЗНО, якщо вони виявлять бажання 4 предметів. Це буде українська мова або українська мова, література, математика, історія України або одна з іноземних мов і один з навчальних предметів, які є у переліку. За бажанням пройти державну підсумкову атестацію у закладі загальної середньої освіти можуть громадяни України, які завершили здобувати повну загальну середню освіту за кордоном, здобувачі освіти, які здобувають загальну середню освіту за вечірньою, заочною, сімейною або домашньою формами навчання, здобувачі, які перебувають в установах виконання покарань та слідчих ізоляторів та інші. Повний перелік категорії цих осіб можна переглянути у порядку проведення державної підсумкової атестації, яка цей порядок затверджений Міністерством освіти і науки України. Хочу звернути увагу, що здобувачі освіти, які будуть нагороджені золотою або срібною медаллю, також мають право на отримання цих медалей без проходження державної підсумкової атестації, тобто законом вони звільнені. Наголошую, що відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 3 березня 2021 року, номер 273, у 2020-2021 навчальному році випускники 4-х і 9-х класів також звільнені від державної підсумкової атестації, про що буде зроблений відповідний запис у свідоцтві, у додатках до свідоцтва. Стосовно оздоровлення дітей у літній період. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок, саме органи виконавчої влади покладена відповідальність за організацію оздоровлення дітей. В нашій області готові до відкриття стаціонарні заклади відпочинку та оздоровлення. Органами місцевого самоврядування розглядаються питання щодо направлення дітей на оздоровлення в приміські табори. Табори з денним перебуванням також за рішенням органів місцевого самоврядування можуть бути відкриті на базі закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, а також закладів дошкільної освіти. Це питання також перебуває у межах повноважень місцевих рад і наразі вирішується питання щодо відкриття в червні на базі закладів освіти саме таборів з денним перебуванням. Дякую вам за вычерпную відповідь. Будь ласка, запитання. Доброго дня. Скажите, будь ласка, какие карантинные ограничения на школьных линейках будут в этом году? Якби лінійки взагалі не плануються на весь шкільний загал, підходимо до цього креативно, і це будуть свята в межах одного класу. Лінійки в традиційному розумінні це будуть для випускників 11 класу, можуть запросити, може, першачків, але це на шкільному подвір'ї, або якщо це в залі, то ці обмеження я назвала. І кожна школа сама приймає рішення? Самостійно приймає рішення, щодо дати, щодо формати проведення. Є школи, які проводять свято останнього дзвоника по класам 28-го, день складання ЗНО, а 31-го тільки для випускників, для того, щоб обмежити кількість учнів. Є школи, які продовжили термін навчального року, навіть до 11 червня, у зв'язку з тим, що не було відпрацьовано 175 навчальних днів через ті обмеження, які діяли протягом року. Но кожна школа приймає в межах своєї автономії самостійне рішення. І можливо ли випускні, якщо можливо, то коли вони повинні прийти? Урочисте вручення документів про освіту відбудеться 30 червня, так як буде написано на свідоцтвах про повну загальну середню освіту. Якщо ви маєте на увазі ще якесь святкування, то це вже на розсуд батьківських комітетів, але після вручення документів про освіту.
И вот еще раз, пожалуйста, про последние звонки, вот даты, по датам сорієнтуйте. Перший, останні дзвоники розпочинаються 27 травня і будуть тривати до 11 червня. Дякую за відповіді. Хочу також, можливо, такі питання не більш нечіткі, все ж таки рішення звільнити випускні класи від державної підсумкової атестації. Чому воно було необхідним? З чим це пов'язано? Це пов'язано саме з карантинними обмеженнями? З карантинними обмеженнями, які діяли протягом навчального року. І розуміємо, що всі учні 5-9 класів, а був період, коли взагалі з 1-го класу були на дистанційному навчанні. Тобто навчальний рік був складний. Крім того, карантин не знятий в Україні, все ж таки карантинні обмеження діють, тому прийнято рішення від державної підсумкової атестації звільнити, а учні, які виявили бажання вступати до закладів вищої освіти, повинні все ж таки пройти зовнішнє незалежне оцінювання, отримати сертифікат, подати його до того закладу, куди мріють вступати. Дякую за відповідь. Ми розуміємо, що ситуація змінюється не кожного місяця, а кожного дня. І все ж таки, є вже якісь прогнози з приводу виходу на навчання з 1 вересня 2021 року? Ну, якби ви ж саме сказали, що все змінюється, і будемо дивитися на ту епідеміологічну ситуацію, яка буде складатися в країні з 1 вересня. Але разом з тим хочу сказати, що наразі розпочалася вакцинація педагогічних працівників. Всі вчителі, які беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні за їх власним бажанням, були вакциновані і отримали необхідну дозу вакцин. Крім того, зараз керівниками закладів освіти складені списки, вони уточнені для того, щоб провести вакцинацію всіх працівників відділів закладів освіти, які цього забажають. Скажімо так, на сьогодні в області працює більше 29 тисяч вчителів, 17 з них виявили бажання розпочати щеплення. Очікуємо, що з 31 травня ми почнемо щеплення. Тобто, якщо вчителі будуть вакциновані і епідеміологічна ситуація буде складатися добре, маємо надію, що дійсно буде відбуватися навчання в очному режимі. Разом з тим, владою вживаються заходи щодо покращення дистанційного навчання, якщо воно все ж таки буде відбуватися у наступному році. Ми отримали державну субвенцію для придбання ноутбуків для вчителів-предметників, які викладають у 5-11 класів, для того, щоб забезпечити більш якісне дистанційне навчання, забезпечити кожному вчителю робочі місця. Сподіваємося, що до 1 вересня всі ці ноутбуки поступлять до закладів освіти. До речі, з приводу дистанційного навчання, на вашу суб'єктивну думку, от така форма змогла замінити повноцінно уроки в школі і дати бажаний результат? Ну, ми ж всі розуміємо, що спілкування людей між собою замінити не може ніяке дистанційне навчання. Да, воно стало набагато краще у порівнянні з першими днями. Да, вчителі навчилися різним формам роботи, навчилися виходити і проводити зум-конференції, але все ж таки це не очне навчання. Взагалі, знову ж таки, суб'єктивна ваша думка, які проблеми української освіти загострила коронакриза? Чи можете ви якісь виокремити? Які саме проблеми? Дуже важко даже сказати. Якщо ми кажемо про те, чи володіли наші вчителі технологіями дистанційного навчання, комп'ютерними технологіями, да, володіли. Може, не на досить достатньому рівні, може, не завжди в них виходило це дуже добре, але вчителя постійно вчаться так само, як і діти. Сьогодні ми можемо сказати, що дистанційне навчання дійсно проходило набагато краще, ніж перше. Спроби, коли ніхто не знав ніяк, нікуди рухатись, на які платформи використовувати, все це було напрацьовано протягом навчального року. Сьогодні це дійсно набагато краще. Що ж, дякую вам за нашу прес-конференцію, дякую за спілкування. Сьогодні говорили про останні дзвоники, випускні бали у школах Дніпропетровщини, як це буде у 2021 році, розповіла наша гостя, заступниця начальника управління Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Людмила Телегіна. Пані Людмила, ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Дякую.